Щороку 28 серпня православні та греко-католики відзначають свято – Успіння Пресвятої Богородиці. У народі його ще називають Першою Пречистою. Це свято відноситься до числа 12, тобто 12 найбільших християнських свят. Йому передає досить строгий Успенський піст. Згідно з церковним переказом, Діва Марія завершила своє земне життя в Єрусалимі через 15 років після Воскресіння Христового. Попрощалися з Богородицею, зібралися всі апостоли. І в цей момент до них зійшов Христос з безліччю ангелів. Богородиця звернулася до Господа з молитвою і радісно передала свою душу в його руки. Саме цей момент зображують на іконах Успіння Пресвятої Богородиці. Успіння Пресвятої Богородиці – це по-справжньому світле і радісне свято. Треба розуміти, що відхід життя Богородиці в церкві називають не смертю, а успінням, оскільки вона не померла, а мирно заснула і перейшла в Царство Небесне.